це питання дуже багато відповідей. Ну, по-перше, я б сказав, що жити і вчитися в такому славному місті Одеса – це не тільки дуже приємно, але і почесно. Весь світ знає нашу рідну Одесу, нашу улюблену південну столицю. І тому наше місто, воно привабливе для всіх людей, хто знає Україну. Тому в нашому університеті вчаться люди з 52 стран світу. І в деяких країнах є асоціації випускників Одеського медичного університету. В Каліфорнії, в В'єтнамі і в багатьох інших странах. Я там бував, зустрічався з нашими випускниками. Дуже приємно було. Вони пам'ятають наш університет, пам'ятають наше місто з великою приємністю і приїжджають до нас на курси удосконалення спеціальності. По-друге, ми завжди в нашому університеті, який має славетню історію, а нашому університету більш ніж 120 років, ніж цих традицій наукових, медичних, професійних, ми ще дуже чітко просліджуємо всі медичні і навчальні технології у світі. Я, будучи почесним доктором багатьох провідних університетів світу, завжди там буваю. В Оксфорді, в Кембриджі, в Джон Хопкінс університеті, Джорджтон університеті, в Віденському університеті, в Стенсколському університеті, там де Силіконова доліна. І те, що є фішкою цих університетів, те, що є привабливим для тих студентів, хто хоче там вчитися, ми завжди намагалися робити в нашому університеті. Тому наш університет має всі ті відзнаки, які повинен мати провідний університет світу.